фейкове шоу добігає кінця. Сьогодні останній день псевдореферендумів на окупованих територіях. І завтра, як повідомляли кишенькові кремлівські ЗМІ, до Держдуми РФ мають внести документи про входження захоплених українських територій до складу Росії. Самі законопроекти розглядатимуть 29 вересня, 30-го до росіян звернеться Путін. Але чи буде про що звітувати і чи вдасться подати псевдоголосування як перемогу? Мій колега Руслан Сміщук каже, що диктатору буде це складно зробити. Бо ж дільниці на окупованих територіях порожні, а люди як можуть саботують так званий референдум. Пусті, немов би вимерлі вулиці. Так зараз виглядає окупований Мелітополь. На так званій дільниці купка людей в жилетах комунальників. Зібрали їх під камеру. І окрім них нікого немає. Попри тиск і примус, говорять люди неохоче, лише завченими фразами. Щоб був мир. Нас внуки, діти. Для них. Я не знаю, що говорити. Все. А це вже Херсон. Головний медійний тамтешній колаборант Кирило Стрімоусов показує на камеру, як треба голосувати. Ворожа пропаганда намагається створити образ легального плебісциту. Просим вас, глибоко уважаємо Володимир Володимирович, при прийнятті рішення на референдумі підтримати вибір жителів Херсонської області у самоопределенні і вхождені в состав Російської Федерації. Поза камерами пропагандистів на так званих дільницях і в урнах все та ж порожнеча. Ті, хто залишилися в окупації, намагаються ігнорувати російську екранізацію. Без вибору старенькі люди. Та й вони навіть на телекамери пропагандистів про Росію ані слова. Здоров'я всім, на всій планеті здоров'я людям. Добробут був, щоб ми ні в чому не нуждалися. Щоб всіда були нам пенсії. Ну і звісно, як же без традиційних для розпропаганди автопробігів. А ті, хто не можуть проігнорувати російську постановку, її саботують. Наприклад, вкидують пусті бюлетені. Ось як тут. Або як гінічеську, передають окупантам привіт. На побутовому рівні люди намагаються хоча б інформаційно протистояти російській постановці. Жовта стрічка – символ такого громадянського опору. Але місцями опор окупантам зовсім не інформаційний, а ось такий. В цій гостиниці жили наші колеги з Russia Today. К счастью, ніхто з них не пострадав, вже зв'язались. Переживаємо дуже друг за друга. Ну, от звісно, що 8 номерів були заповнені. Одного чоловіка зараз в лікарні, і люди з одного номера погибли. Під удар потрапив готель, де жили російські пропагандисти та колаборанти. Є інформація, що начебто загинув один із публічних зрадників, екс-нардеп Олексій Журавко. Руслан Смещук, подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.